Одним з перших соціальних об'єктів, куди направив свій кортеж голова Запорізької обласної адміністрації Віталій Боговін, стала амбулаторія загальної практики в селі Болгарка. Загальною площею 400 квадратних метрів, отримано автомобіль, закінчується буквально через 2-3 місяці будівництва цієї амбулаторії. Як розповів головний лікар Приморського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Найда, амбулаторія надаватиме послуги населенню по первинній медико-санітарній допомозі, в тому числі невідкладної медичної допомоги. Прийом пацієнтів здійснюватиметься і в амбулаторії, і вдома за викликом, або за ініціативою медичного персоналу амбулаторії в профілактичних цілях. Обслуговують біля 5 тисяч жителів населених пунктів, 10 населених пунктів. Окей, а хто будує? Будує фірма «Грифон». А хто веде контроль за будівництвом? Контроль – це будівництво УКСа, обласної державної адміністрації. Нагадаємо, будівництво Коларівської амбулаторії групової практики почалося в кінці 2018 року на умовах співфінансування, де участь районного бюджету становить близько 10%. Решта – державне фінансування, закладене ще під час початку реформи первинної ланки медичної допомоги при уряді Гройсмана. Всього ж вартість об'єкту складає 9 мільйонів 592 тисячі гривень. І ця сума здалася голові занадто високою. Ось у мене одне питання, що будується класно, питань нема, що закінчується класно, питань нема. Медицина буде супер. Ну тут гроші несоізмірні, ви мене вибачте. 1000 баксів, 25 тисяч гривень квадратний метр, це можна збудувати класну дім, так чи ні? Я будував дім, в мене він вийшов трошки дешевший, а не цю амбулаторію. Шановний народний депутат, я вас прошу написати звернення депутатське, і ми розберемося через органи відповідні до цього будівництва. Дивно, що претензії звучали саме до місцевої влади, бо замовником будівництва є саме обласні структури, і будівництво Коларівської амбулаторії курирує обласне управління капітального будівництва.